Оксана Данчук, завідувачка літературної частини театру «Лесі», де нас завітала. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, скажіть про цю виставу, як взагалі вона з'явилася у вашому репертуарі? Це буде дуже особлива подія для театру «Лесі Українки», мені здається, для театральної спільноти Львова, оскільки це вистава за п'єсою сучасної української авторки Анастасії Косодій, котра стала переможницею 7-го конкурсу п'єс «Драма.ua». Це конкурс україномовних п'єс, який відбувається у Львові. Автори, звичайно, надсилають тексти з усієї України. І цьогоріч Анастасія Косодій стала переможницею, і театр «Лесі», як один з партнерів конкурсу, взяв на себе зобов'язання поставити в своєму репертуарі виставу за текстом переможниці. Власне, це і відбудеться 16 березня о 19:00 на великій сцені театру «Лесі Українки». Про що ця вистава і кому вона буде цікава? Можна дуже багато говорити про те, про що ця вистава, оскільки подорожі в часі, так щоб перекласти. Цікаво, що авторка вибрала для свого тексту англомовну назву. Назва п'єси – це «Time Traveler's Guide to Donbass». Перекладається як «Путівник по Донбасу для мандрівників у часі». Як на мене, то ця п'єса про те, як якісь певні події, які ми в певний період свого часу можемо не надавати великого значення, в підсумку, за перебігом певного часу, ми розуміємо про те, наскільки вони були важливими, як ми недооцінили їх у свій час. Звичайно, що ця, як можна здогадатися з назви п'єси, так, цей текст зачіпає проблеми війни на Донбасі, про те, чому вона сталася, як нам тепер з цим жити, і як ми повинні переосмислити в першу чергу свою поведінку, свої вчинки, для того, аби таке більше не повторювалося в майбутньому, або для того, аби уникнути подібних ситуацій. Така актуальна тема на теперішній час. Так. А вибрали таку іноземну назву англійськими словами для того, щоб якось залучити іноземців? На це питання, мабуть, найкраще би дала відповідь авторка Анастасія Косодій, бо вона так назвала свою п'єсу. Питання якби до театру, чому ми винесли англомовну назву в афішу, в назву вистави. Звичайно, ми мали певні перестороги, оскільки ми, глядачі, можуть подумати, що вистава англійською мовою, але це не так, вистава українською. Ми залишили назву англійською, це було частково рішення режисера, тому що режисер вистави – британець, його звати Джек Кловер. Це молодий британський режисер і театральний діяч, також він драматург, він вже кілька років працює в Україні. Ви вперше з ним працюєте? З молодими театральними діячами. Власне, що в театрі «Лесі» це буде його перша постановка, в українському державному театрі. До цього він працював в незалежних проєктах, в київських і у львівських теж. Наприклад, львів'яни могли мати нагоду бачити його постановку «Сад», яка була копродукцією Львівського театру імені Леся Курбаса і незалежного проєкту «Перша сцена сучасної драматургії». Здається, це було півтора роки тому. І ми вирішили запросити Джека до постановки цієї вистави, тому що його цікавить сучасна українська драматургія і робота з сучасними українськими діячами. Для нас це був цікавий досвід, сподіваюся, для Джека теж. Ви відчули, що він додав якесь нове дихання в цю постановку театру? Звичайно, це безпосередньо відбилося і на назві, вона англійською мовою, і це в певній мірі якийсь такий реверанс до того, що Джек британець, хоча це частково було і його рішення, бо спільно вирішували, як буде називатися п'єса. Звичайно, це дуже цікавий досвід і для наших акторів, робота з молодим іноземним режисером і робота з сучасним текстом, тому що Анастасія Косодій була присутня частково на репетиціях, це дуже важливо. І наш театр розуміє важливість присутності драматурга в творчому процесі постановки. Ми дуже тішимося, що Анастасія погодилась і знайшла час і можливість приїжджати до нас і брати участь в репетиційному процесі роботи з акторами. Тобто акторів також вона якось дивилася, відбирала, чи як відбувалося? Ні, вона не брала участі у відборі акторів, цим займався режисер, завідувач трупи, звичайно, але вона мала можливість працювати з акторами уже в процесі репетиції. А багато взагалі акторів задіяно? Це така буде вистава? Вистава – це не буде довга чи дуже велика вистава, вона буде тривати годину 20 без антракту.
Але у виставі задіяно семеро акторів. Там є двоє головних персонажів, і п'ятеро акторів виконують роль такого дуже інтерактивного хору. Тому це має бути дуже цікаво, запрошуємо. А стосовно декорацій, костюмів, тобто це все готувалося завчасно? Чи... Звичайно, над сценографією вистави, декораціями працює головний художник театру Лесі Українки Олексій Хорошко. Зі світлом, художник зі світла театру Лесі, це Артур Темченко. А над костюмами працює наша художниця Ірина Полянська. Це буде її дебют на сцені театру Лесі в ролі художниці з костюмів, тому це теж важлива подія для нашого театру. Тобто вже все готове, чи ще от останні дні? Ну, останній тиждень перед прем'єрою зазвичай дуже напружений, тому що так часто всі говорять, що коли призначена якась дата якоїсь події, так, або якийсь дедлайн, то всі завжди кажуть, що бракує ще тижня. Якби, ну, ситуація, звичайно, така сама, але завжди бракує ще кілька днів для того, аби все було ідеально. Так? Але я сподіваюся, що все буде добре. Всі, звичайно, дуже хвилюються і переживають, але я, наприклад, бачила прогон, тому всіх дуже запрошую, це буде цікаво. До речі, стосовно відбору цієї вистави, так на конкурсі Drama.ua був відібрано. Ви часто ось берете участь також до цього проєкту? Включаєтесь там, шукаєте? Ну, я є координаторкою конкурсу п'єс Drama.ua, оскільки працюю ще в громадській організації, яка його організовує, це мистецька майстерня «Драбина». Тому, якби вже останні 4 або 5 років, я не пам'ятаю, я курую цей конкурс п'єс, тому всі сучасні тексти, які надсилаються нам на конкурс, ми уважно читаємо і переглядаємо до можливості постановки. Наприклад, зараз я працюю ще в театрі Лесі, тому це дуже добра можливість для мене, як для завідувачки літературної частини, буквально з перших рук отримувати тексти і пропонувати їх керівництву театру чи режисерам до постановки. Це такий конкурс для молодих драматургів, так, щоб вони себе могли показати? Так, це один з двох наразі в Україні конкурсів драматургії. Є ще в Києві конкурс, який називається «Тиждень актуальної п'єс». Особливістю нашого конкурсу є те, що ми приймаємо лише україномовні тексти. І ну, стараємося всіляко промувати їх серед видань, серед перекладачів, серед театрів, для того, аби репертуари повнились більше сучасною українською драматургією. Ну, вас взагалі це вперше, так, що ви взяли ось цей сценарій з конкурсу Drama.ua і п'єса буде тепер поставлена? Так, це вперше, коли п'єса переможниця конкурсу п'єс Drama.ua одразу виходить на сцену. Ми дуже тішимось цим прецедентом. У нас вже є режисер цієї вистави, британський режисер Джек Кловер. Доброго ранку. Доброго ранку. Мене звати Яна. Я знаю, ви трішки говорите українською. Так, трішки. Добрий ранок. Отже, знайшли все-таки нашу студію. Ну, це приємно. Ми вже трішечки про вас поговорили, ну, наскільки ви зробили такий вклад в театр, в цю роботу. Розкажіть, як вам працювати із театром Лесі? Це для мене, ну, це дуже добре тут бути у Львові, і це перший раз для мене працювати у репертуарному театрі, повний склад людей, і я ніколи не працював так великою командою, а це дуже як це супер для мене, тому що я раніше тільки займався проєктним театром, а це був ніби я з одним людиною. Але цей раз є цілий театр, а це дуже хороший театр. Це дуже приємно. Для мене. Да. Щодо вистави Time Travelers, розкажіть, як її бачите, тобто які ваші такі режисерські фішки використали в тому, щоб її поставити, особливості цієї вистави? Для мене найкраще це озвучувати текст. І просто ту. Тому що якщо я додав занадто декорацію над цим текстом, ми б втратили унікальність цей текст. І тоді весь моє режисерське бачення – це все, щоб показати просто ту тексту. І в нас є не натуралістично, мезансцени і так далі, і художні, мистецькі бачення – це все неприродно.
і парадокс на сцені, і щоб текст озвучував без ніякого конкретного образу. Третя тема така справді, яка хвилює українців, тобто це наша війна на Донбасі. Ви теж прийнялися цією темою, вивчали більше якісь певні нюанси? Так, ну, це завжди складно. Ну, ця п'єса для мене це про відстань, дистанція і емпатію, і про те, що це складно відчувати. Співчуватися з кимось, коли є дистанція. І як людина, яка не з України, це завжди боротьба з собою, ставити собі на місці українця. І я тут вже жив 2 роки. І це, да, це складно робити виставу з повагою. До ситуації, але ця вистава не тільки п'єса про війну, це п'єса про дім. А в нас, у кожного від нас є дім, а тоді ми можемо знайти емпатію через це, а не це не вся п'єса не просто про Україну, це загальні теми теж. Так. Вже за кілька днів буде прем'єра, ви вже, мабуть, в очікуванні. Плануєте залишатися в нас тут у Львові, в Україні, поки будуть ці всі прем'єрні покази, тобто дивитись за результатом? Так. Чи ви вже фактично напівукраїнець? Ви вже тут довго у нас буваєте часу? Та я хочу залишитися і покращити виставу після того, як ми бачили, як глядачі реагують на цим. І після того я буду їхати до Сум і там працювати теж. Тоді я залишуся в Україні. Чому варто піти на цю виставу кожній людині? Що хочете сказати нашим глядачам, щоб заохотити їх прийти на прем'єру? Ну, мабуть, я підкреслю ще раз те, що сказав Джек, що це вистава, яка піднімає і актуалізовує такі загальнолюдські питання, так, і важливі для всіх. Це питання про те, де твій дім, наскільки важливо його мати, наскільки важливо мати можливість повертатися, наскільки важливо мати можливість підтримувати це відчуття емпатії, про яке казав Джек, відчуття рідності і приналежності, незважаючи на відстані, які на даний час вас роз'єднують з якимись фізичними місцями, які для вас важливі, і так само з якимись емоційними і ментальними вашими позначками на такій нашій загальній ментальній карті.